цікавий дня. Сьогодні будемо робити розпаковку продукції від магазину «Мило Опт». Що в нас тут є? Насамперед ми бачимо, це є накладна. Тут я взяла два кусочки основи для твердого шампуня Crystal Solid Shampoo по 500 грам. Це два кусочки. Кокосульфат натрія, виробник Германія. І така мильна основа для мила, виробник Великобританії, Прозора. Дуже багато позитивних відгуків, тому вирішила спробувати. Тут в нас є багато теж продукції, такої як олія зародків пшениці, масло виноградної косточки, касторове масло, виробник Індія, шікаріте олія, Німеччина виробник, масло лаванди, теж Німеччина виробник, реп'яхова олія і екстракт, концентрат шалфея. Також я взяла арганову олію для шампунів і кератин, гідролізат протеїнів кератину, олія кропиви, ароматичний екстракт опунції, має гарний запах, виробник Франція. Так, це в нас ще йде екстракт, концентрат чаю зеленого. І чую цей запах. І це одушка лаванда. Також я взяла барвник фіолетовий для мила. Дуже рекомендую цей магазин. Мені сподобалась доставка. Бачу, що продукція якісна. Не перший раз замовляю, і мені все дуже тут подобається. Тому рекомендую, замовляйте, і будете задоволені, будете робити шампуні і мила своїми руками, натуральні, без концентратів. Дякую.